Чергувати в центрі керування погодою сьогодні випало мені. З вами Яна Кондратєва з прогнозом на вихідні 20 і 21 червня. До речі, в суботу маємо дуже важливу астрономічну і географічну подію в Сонячній системі. Але щоб дізнатися про неї, треба дочекатися кінця розповіді про погоду в Дніпрі та області. Ультрафіолетовий індекс у суботу високий – 6, а в неділю – помірний – 5. З 9 до 15 – злива, далі буде час від часу бризкати. Максимальна температура дня – плюс 28 градусів, але сприймати її важко через високу вологість. Тиск атмосфери – низький, вітер східний – майже непомітний. Ввечері комфортно – 20 градусів тепла. Марганець і Нікополь. Злива зможуть уночі. До 9 зранку 2 мм опадів. Протягом дня невеликий дощик і мінлива хмарність. Температура повітря вранці та ввечері плюс 23 градуси. Вдень 29 із плюсом. У неділю ще гарячіше, 31 вище нуля. Ранкова злива, а далі ясно і сонячно. Атмосферний тиск тримується на низькому рівні. Жовті води і Кривий Ріг у вас литиме в суботу і накрапатиме в неділю. 20 червня середня температура плюс 22 градуси, максимальна плюс 29. 21 числа плюс 24-29 градусів протягом дня і 9 ранку до 3 години дня сильний дощ. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ – у вас дуже гарячі та мокрі вихідні. І в суботу, і в неділю налаштуйтеся на дощ у першій половині дня. Після 15 має бути сухо, але спекотно – плюс 30 у суботу і плюс 33 в неділю. В суботу подія, про яку сказала на початку – день літнього сонцестояння, початок літа. Цього дня наша планета вкотре зайняла по відношенню до Сонця таке положення, коли сонячне проміння в північній півкулі прямовисто падає на північний тропік і висвітлює дно найближчих колодязів. У північній півкулі почалося літо, а в південній – зима. Тобто наш партнер, перша і єдина австралійська кав'ярня «Оскава», може святкувати не лише день народження, а й початок зимового сезону. Нагадаю, що в неділю святкова безпрограшна лотерея для всіх. Вулиця Троїцька, 3А, там, де кенгуру. Ну, а на цьому все. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!